Вітаю. Сьогодні у нас дуже цікавий гість. Це ветеран АТО, підприємець, людина, яка стала відомим блогером, а зараз військовий в лавах ЗСУ, і яку я дуже поважаю, вважаю, що вам потрібно звернути на неї увагу. Його звуть Олександр Морозов. Людина-оркестр, інакше його і назвати. А ще я можу сказати, що Олександр – людина, яка інколи буває дуже різка, але щира. І от за це я його дуже ціную. Олександр, вітаю. Вітаю, всім привіт. Саш, скажи мені, будь ласка, взагалі, що зараз на фронті? Війна. Війна. Війна така ж сама, як останні 9 років. Дев'ять років. Більше масштабу. Бачиш, ти кажеш 9 років. Ти розумієш, що війна не тільки рік. Велика кількість українців, на жаль, вважають, що війна розпочалася 24 лютого. Ну, на жаль, так у нас звикли люди вважати. По телебаченню майже нічого не казали про війну. Давай відверто. В суспільстві люди вважали, та війна десь там, на сході, це щось незрозуміло. Але зараз, коли прилітає куди завгодно, від Авдіївки до Львова, всі зрозуміли, ого, війна всюди, і це справжня війна. Як війна взагалі почалась для тебе? І взагалі, от як відрізняється війна 14-го року від того, як проходить війна в 22-23 році? Звичайно, відрізняється, причому кардинально, тобто, як на мою точку зору, тому що в 14-15-му було в рази менше артилерії, не було там ракет, не було самольотів і всього того, що є зараз. І, скажімо так, те, що для більшості війна, на жаль, триває там всього рік, це досить погано з точки зору того, що ми ж 9 років виборюємо своє право, свою територіальну цілісність. Але, ну, дійсно, це десь там, це десь далеко, це нас не стосується, ми ж платимо податки. Ну, двояке бачення в людей було. Я не можу сказати, що там не всі такі були аморфні стосовно цього. І я просто пам'ятаю там умовно і 15-16, коли ти людям кажеш, що, ну, буде щось серйозніше, всі такі, та це вам, типа, цим контуженим, аби ще повоювати. Ну і якось так. А скажи мені, будь ласка, як взагалі для тебе розпочалася ця трагедія 24 лютого? Ну, загалом як? В міру зв'язків з своїм колом спілкування, ну, тобто, ще пішли там служки ще десь 2 місяці до повномасштабного вторгнення. Ну, в кожного нормального поважаючогося ветерана не сонечка, є рюкзак першої необхідності, зібраний, ти там раз півроку його перепаковуєш, жінка свариться, бо ти щось там, надаш нове доложити, бо того у мене нема, воно вийшло нове. І так, думаю, переберу я рюкзак, перебрав все, і вийшло так, що ми з другом завозили я свою дружину, він свою, в Львів. Тому що аеропорти закрилися в Києві, їм потрібно було поїхати в Сполучені Штати, ми їх завезли в Львів, повернулися до Києва. Я з Києва поїхав в Вінницьку область, там, де частину свого життя проживаю, і якось так вийшло, що 23-го числа дзвонить мені мама, я ще був у дорозі, і вона каже, все, тобі пов'язку на 25-те число принесли. Кажу, ну, принесли, то й принесли. Ну, і 24-го прокинувся від вибухів, тому що там були прильоти в Вінницю. Ну, подивився, що вся моя військова амуніція і спорядження в Києві, я не в Києві. Зібрав сім'ю, провів інструктаж, що робити, позабирав всі військові приналежності з дому, щоб в разі чого до сім'ї не було ніяких претензій, і попрямував в військомат. Ну, оскільки відправки не було в мою частину, ну, тобто був кіпіш, паніка, мене
Служба Божа попросила тиждень побути з ними, тому що вони хлопці не місцеві, не знають тут нічого, а після того вже йти до себе в підрозділ. Ну, перший тиждень я провів в Вінницькій області, а потім повернувся в свою частину, в Житомир, і якось так. Ну, якось так пройшов мій останній рік. Треба сказати, що ти ж десантура. Ти ж ті, хто завжди йдуть вперед. Вже зараз ні. Я це знаю, але був десантуром. Запитання тоді про інше. Скажи, будь ласка, ти розпочав війну, я пам'ятаю, це були такі пости мотивуючі, це був позитив, це була полюблена фраза. Ой, сонечки, не одягнуті, не обуті, голодні, боси, що ж трапилось? Треба бігти, що хто їх кинув напередок. А як взагалі забезпечення було у вас? От дійсно. І забезпечення взагалі важливо, чи воно так собі? Ну все, гаразд, це нормально, волонтери вже не потрібні. Ну, слухайте, оскільки війна велика, довга, забезпечення потрібно будь-яке. Будь-яка армія світу, яка б вона професійно не була, без забезпечення вона там зможе протриматися умовно там тиждень, да? Волонтери потрібні, і ніхто не знімає от їхній безпосередній вклад. Тому що коли все відбувалося там перші тижні, взагалі все було згідно горизонтальних зв'язків. Тобто я знаю того, там нам треба то, і вирішувалося більшість питань от взагалі просто в телефонному режимі. І це було от якось дуже своєобразно круто. Зараз відбувається трошки по-іншому. Але, ну що забезпечення? Забезпечення просто, тут та ж сама проблема сонечок. Сонечкам щось не вистачає, ну якщо тобі щось не вистачає, ти дорослий дядько тут. Всі ж десь якось там працювали на роботі. І якщо в тебе чогось немає, ти можеш просто собі це купити. Ну, тобто, умовно, ти ж не приходиш в магазин і не кажеш їм, от в мене немає хліба, дайте мені хліб. Ти йдеш його і купуєш, і це нормально. В цьому немає нічого абсолютно страшного, якщо ти дорослий дядько, і ти забезпечуєш якісь свої потреби за свій власний кошт. Я прибічник, ну от є там, нам треба носки на роту. Ну, типу, чуваки, ви серйозно? Ну, які носки? Ну, носки ви можете купити самі собі. Візьміть, попросіть, щоб вам ПВС прислали, тому що вночі ви без нього нічого не побачите. А дивись, питання прибори нічного бачення, квадрокоптери. Взагалі, ти колись стикався, щоб це було постачання від Міноборони? От відверто, було чи не було? Я коли був, наприклад, що в одній бригаді, що в іншій бригаді, коли я служив, ну я не бачив, щоб нам надсилали щось таке. Волонтери забезпечували, кажу відверто. Взагалі, я коли пам'ятаю, що в квітні минулого року нас забезпечували волонтери ще броніками. Ну, це дійсно було. А потім, коли була потрібна нова форма собі, я купив МТАК теж. А потім ще щось. Але я докупав самостійно, тому що я розумів, щось друзі допомогли, кажу теж відверто, тому що не все можна купити, нема де купити. Я зараз купую квадрокоптер для 97-ї батальйону, їм потрібен квадрокоптер з тепловізорною насадкою, там щось. Знайшли, через друзів знайшли, купили, вже є. Ну, тобто, вільної продажі, на жаль, немає. У вас, у тебе, як взагалі от відбувалося? Ну, дивіться, якщо ми можемо там розглядати умовно ПВС, підрозділи, які там укомплектовані ті ж самі ДШВ, да? Ну, тобто, в них були і ті ж самі там ПВС, арчери і все таке інше. У нас же ж вийшло як, що всі готувалися до війни, але тут якось так сталося 24 лютого, що ніхто не був готовий. І це все-таки критичне забезпечення. Досить багато сформувалося нових підрозділів. Ну, тобто, я розумію там забезпечення новосформованих підрозділів, які формувалися там на швидку руку. І якби, умовно, не ініціативність українського нашого народу, де в перші дні ти просто їдеш там, умовно, по звичайній трасі і там
мужики в тому, в чому є, з двохстволкою стоять, бо вони хочуть відстоювати свою власну землю і свою державу. Ну, типа, це реально круто. Да, не можна умовно там відшити за якийсь день там мільйон бушлатів, як би ти цього не хотів. І це також потрібно розуміти. Є, ну, знаєте, нам, на мою думку, ті, хто кричать, що там нас не забезпечили, ну, це просто такі люди, які звикли бути аморфними і думати, що їм хтось щось там должен. Ніхто тобі, типу, чувак, нічого не должен. А як же відома фраза, що армія повинна забезпечити? А ми не вбачаємо те, що в нас армія виросла в 3 рази, і з урахуванням тих всіх поставок, ну, в нас же ж не було розраховане виробництво, ну, тобто я можу, в більшості випадків, я думаю як бізнесмен, так? Ми ж не можемо отак, от у нас армія виросла, а виробництво в нас під нею виросло. Ну, про це окрема історія, але, знаєш, я можу тобі сказати, що, наприклад, зараз грошима проблем немає, нам дають наші західні партнери, і, наприклад, замовити, замість того, щоб фінансувати єдиний телемарафон, який не зрозуміло, як працює, як піар-структура, замовити, наприклад, прибори ночного бачення, ну, це можна зробити, і вони будуть в достатній кількості. Але ти тільки що сказав інше, ти сказав, що ти думаєш як бізнесмен. Я хочу всім сказати, що Олександр не тільки військовий. Він дійсно бізнесмен. Він започаткував український бренд «Гостина», яке робить м'ясо, сало копчені. Ну, повірте, такі смаколики. От я кажу, Сань, кажу відверто. І от коли я скуштував, скільки разів я потім замовляв, я вже не пам'ятаю, але це було вже. Потім я пересилав у Німеччину, у Ізраїль, у Канаду, у Грецію. Це моїм друзям, які, і вони не завжди українці, але вони всі казали, що це неймовірно. Взагалі, як військовий став виробником м'ясних смаколіків? Та просто я відновив історію своєї сім'ї, яка була зруйнована совєтським режимом. Ну, тобто, мій прапрадідусь, він був учасником Першої світової війни, в нього були поранення, контузії, і от вони займалися виробництвом і переробкою м'яса. Але потім прийшла там красна влада, їх розкулачили, я неодноразово чув цю історію там від своєї бабусі. І от якось там було мені 30 років, я такий думав, why not? Ну, чому не зробити історію сім'ї, не повернути її там в стрій після 90 років? І от я це зробив. Скажіть, будь ласка, назва «Гостина», звідки взагалі? Ой, з назвою? Ну, назва взагалі пішла від того, що це ж не просто продукт, який можна придбати там в магазині на прилавку. Це щось домашнє, це з кусочком душі, з смаком вінницького того м'яса, неперевершеного і сала. Гостина, ну, пішла, скоріше всього, від того, що хтось іде в гості, а для українців гості – це ж урочиста подія, це ж потрібно саме найкраще, саме таке, саме, що в нас є. Ну, от так і пішла назва. Ну, хоча я якби досить тривалий час, там протягом тижня сидів, займався неймінгом, придумував, брав кожне слово в розробку, лягає воно, не лягає, получиться з нього, буде воно співзвучне, чи можна там назвати свою компанію одним влучним словом, чи потрібно там декілька слів формулювати. Ну, я запахом просто дизайнер, а дизайн – це щось створити, це про щось нове. Що створювати мені, в принципі, досить легко. Ну, що я можу сказати? Вважайте це, що це реклама, але я вважаю, що в Україні завжди працювала свій до свого по своє. Тому добру справу не можна не розповідати. Раджу. Але хочу ще одне сказати. Знаєте, треба допомагати не тільки підприємцям, а ще й каналу. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте. Допомагайте людям доносити інформацію, бо разом ми можемо це зробити. А якщо поокремо, ні, нічого не вийде. Сань, ще одне запитання. Скажи мені, будь ласка, ну, я чув від тебе історії
про те, як ти стикався з російськими військовими, про бої, про різні речі. У нас є такі дві полярні думки. Одні вважають, що всі росіяни – це чмобіки. Все, це їх, ну що, це чмобики, яких не дуже просто знищувати. Неважливо, там йде 300 чмобіків, встає такий хлоп український Олександр Морозов з кулеметом, та па-па-па-па-па-па, і всі вони вже лежать. Ну, вони ж не стріляють, вони ж чмобіки. У нас так вважають. Або навпаки кажуть, о, росіяни, там спецназ, він торезами, танковий, як вони там, танковий, не пам'ятаю, многочота там, вони всі навчаються. Русня, коли ти з нею стикаєшся в бою, яка вона? Першу, ну от, є такий момент, який прописаний в багато яких книжках з військового мистецтва, ніколи не потрібно недооцінювати ворога. І це аксіома, яка ще з давніх часів, скажімо так, але в нас чомусь телебачення наше переграло, що ой, там, я розумію, що людям потрібно вірити в щось, в їхню приналежність до чогось високого, і що ми там краще, ми однозначно краще. Але будь-який той чмобік, він має зброю. І в будь-який момент він може нею скористатися проти тебе. Ніколи не потрібно недооцінювати ворога, який би він там не був. В будь-якій армії світу є підрозділи набагато краще оснащені, набагато краще підготовлені, набагато гірше оснащені, набагато гірше підготовлені. Тактика Росії стосовно закидання м'ясом, ну, це їхня тактика з часів Другої світової війни. Вона не зміниться, тому що людський ресурс в них досить дешевий. Його є в досить великій кількості. От, ми сьогодні з другом їхали і розмовляли. І от там відношення до Русні. Да? От в них там їх скільки є? 140 мільйонів умовно. І от ви представте, що 98 мільйонів оцих недолюдей, вони вас ненавидять і хочуть їх вашої смерті просто тому, що ви українець, тому що 70% населення цієї країни терористи, от вони підтримують війну. І стикалися, ну, мій підрозділ безпосередньо там стикався з доволі професійними бійцями, тому що непрофесійні бійці, вони не розгортаються там за декілька секунд в бойовий порядок, не ведуть досить професійно бій. Є й непрофесійні, але, на жаль, ті задачі, які в нас були, ми не стикалися там ні з срочниками, ні з якимись іншими там структурами, про яких всі там, типу, ну, чмобіки. Саме простіше сидіти на дивані і там, о, там хтось не такий. Ну, в будь-якому випадку це твій ворог, це твій противник, який має зброю, який хоче твоєї смерті. Ну, тобто, єдине, що ти можеш, це зробити так, щоб він загинув швидше, ніж скористається своєю там зброєю чи будь-чим. Я от хочу сказати, що я людям коли розповідав, що найстрашніше на війні, що от коли по тебе стріляє танчик, якого ти не бачиш. І вони кажуть, та ну що там танк, він там далеко стоїть, як він влучить, це інше. Я кажу, о, ну скажи сам. Ну, як вам сказати, коли там безпосередньо відбуваються критичні ситуації, да, воно не смішно, це потім ви там можете з побратимами сісти, там з того, о, там повниш, а так воно, а сяк, і все таке інше. Будь-що страшне, ну, тобто, для мене, наприклад, стрілецький бій набагато простіше, тому що, ну, якби в нас є специфіка, і більше навиків в цьому, ніж коли по тобі там прилітає снаряд. Ну, тобто, стрільця ти можеш прочитати траєкторію, коли він перезаряджається, що тобі, як зробити, де лягти. А коли по тобі летить щось там з неба, там, з танчика, з арти, та же сама міна, ти не можеш
просчитати, куди влучить той осколок, кого воно, що зацепить, задіне, і все, що падає з неба, от воно набагато страшніше, ніж просто там умовні контактні бої. Ну, хоча будь-який бій це страшно, якщо тебе страшно, то тобі вже краще не в'язуватися. Да. Голова має бути присутня. Погоджуюсь. Я тобі можу сказати, що да, дійсно, коли ти, наприклад, не можеш зрозуміти. По-перше, коли прилітає арта, ти не знаєш, ну кому ти відповіш? Ну нема кому. Ти не можеш закрити цю позицію, ти розумієш, що прилітає куди завгодно. Ми колись їхали на автівці і нас обстрілювали. І я хочу сказати, знаєш, я розумів, що цю жестянку пробити, ну, взагалі ніякої проблеми не можна. І те, що робив водій, тому що росіяни вміють бити, вони дійсно стріляють, я це бачив. І він для себе обирав такий маршрут, такі зігзаги. Я потім казав, знаєш, мене мутило, але не від того, як ти їздив, а від того, що відбувалося. Я йому дуже вдячний, що ми проїхали. Ти сказав про росіян, і ще одне запитання. А є хороші росіяни, от, про яких ти можеш сказати? Ну, нормальні люди є, як не дивно. Ну, є скільки там їх, 130 чи 145 тисяч. Нормальні люди. Ну, з холодними ногами, іноді і без ніг. Але, ну, нормальні, що лежать, вони нормально. Немає хороших росіян. Знаєте, історія сама по суті своїй циклічна, і вона завжди повторюється. І оце кодло людей озвірівших, вони ж не вникають там, якби, взагалі, в суть проблеми, чому це почалося, чому це відбувається. От їм просто, бо їм телевізор сказав. І от вони в це свято вірять, і ти їх не перевиховуєш. І виходить так, що нам потрібно буде, ну, я не хочу, щоб там, умовно, мої діти чи мої внуки розбиралися з цією проблемою. Проблеми потрібно вирішувати тут і зараз. І от таким чином ми їх вирішуємо. Ну, хтось своїм життям, хтось своїм здоров'ям, всі ті, хто в строю, просто це ті люди, які вирішують проблему майбутнього, тому що бути частиною Росії, ну, я не був ніколи в Росії, але просто те, що я бачив і те, що я знаю, ну, це не життя. Ну, не життя бути не вільною людиною. Не життя бути людиною без прав. Не життя бути просто якимось там, ну, от він просто існує. Ну, і в більшості росіян життя взагалі як відбувається? 9 класів школи, ПТУ, завод, пенсія, гроб. Ну, це не життя. Українці не хочуть так жити, ну, вони і не зможуть так жити. Для чого це? Знаєш, я був дуже багато разів в Росії, а ти навіть не уявляєш, як ти влучив. Я був в Пірмі, в Таганрогу, я був в Кисловодську, я був в таких місцях, повір мені, я бачив Росію не з Москви, я бачив Росію зсередини. Так от я тобі хочу сказати, багато речей, про які ми взагалі, ну, для нас це нормально, а для них це щось неймовірно. Вони живуть в іншій реальності. Вони живуть в реальності телебачення, яке розповідає, що їм повинні всіх їх боятися. Вони плутають боятися та пишатися та поважати. А окрема історія те, що вони кажуть, да, ми голі, да, ми босі, зато нас всі бояться. Оце для них та причина, в ім'я якої живуть. І коли, знаєш, хтось в них там потрапив на зону, то нормально, зона вирощує хлопців, це нормально. Росіяни майже всі сиділи, це правда, величезна кількість. І вони вважають, що зона – це місце, де виховують людей. Це люди стають людьми. Без зони, ну як це таке? Це таке ж інтелігенція може статись. Або якийсь там, не знаю, українець. А для росіян це окрема історія. Це взагалі інший менталітет. А я колись спілкувався з професором з Австрії, який вивчав Росію. І він мені сказав дуже цікаву річ, яку я забрав собі і я використовую. Що Росія – це не окрема історія, не окрема цивілізація. Росія – це тупиковий розвиток людства, і треба спостерігати і наблюдати, поки він захиріє. А я кажу, а якщо він не захиріє? Говорить, ні-ні-ні, у історії свої закони.
вони не еволюціонують, вони стають більш злобніше, більш агресивніше. Але ідея Росії завжди одна і та ж. Тому нічого нового. Тут погоджуюсь з тобою. Росія, ну, тупіковий розвиток. А тупікові розвитки... Ну, в тебе ж сад є. В тебе є гілки, які захиріли. Що ти з ними робиш? Обрізаєш. Так, те ж саме тут. Тут є ще просто момент того, що, ну, як би ми не хотіли, ми ж не виграємо на місці Росії, там, океан. Умовно. Могли б, звісно, але... І питання в тому, що з ними потрібно щось робити. Перевиховуватися? Ну, вони не перевиховуються. Якось відсторонюватися від них. Ну, розвалювати. Коротше, я... Що я можу взагалі? Зараз як такого бачення просто немає, але цих людей треба ізолювати від всього нормального світу. Тому що їхнє, навіть там, от воно живе в Європі, в Росії велика страна. Ну, типа, як говорила одна особа з індустрії з низькою соціальною відповідальністю, ну, розмір не має значення. І їхня велич в чому? В тому, що 80% Росії не придатні для життя? Ну, типа, це ваша велич. Ви не придумали ліки від СПІДу, від раку, від... Ви не зробили нічого такого, що робить дійсно вас великими на фоні інших. Ваш розмір і ваші ресурси, ну окей. Ну, типа, що далі? На жаль, з моєї точки зору, там немає людей, з якими можна було б ні співіснувати, нічого такого. І всі їхні ліберали, ну, в їхніх лібералів зашито десь там, я не знаю, може, то там при рожденні вони там під лопатку вшивають цей чіп, Росія все одно велика страна. Ну, хай буде собі великою страною, але якщо у вас 140 мільйонів дегенератів, ну, блядь, ви вже вибачте. Погоджуюсь з тобою, хочу сказати ще одна цікава річ. Коли людина хоче жити, наприклад, і прославляти Україну, вона живе в Україні і прославляє Україну. Коли людина хоче жити в Великій Британії і прославляти Велику Британію, вона живе там і прославляє. Коли людина хоче жити в Росії, вона їде танками по всьому світу і намагається доказати, що танки – це слава Росії. Ну, це от така історія, яку я бачу. А ще одна цікава річ. Я ж багато їздив за кордоном і багато зустрічав росіян. Вони всі люблять Росію, поки живуть за кордоном. І повертатися чомусь вони не хочуть. Вони кричать «Росія! Росія!» Вони кричать там в Естонії, в Америці, в Ізраїлі, в Німеччині, у Франції. Де я не зустрічав росіян, вони завжди кричать «Росія!», але чомусь повертатися в Росію не хочуть. І це показує їх лицемірство і близнирство, знаєш? І це ще одне показує, що росіяни взагалі, вони дуже лицемірні. Вони розповідають, що вони, пам'ятаєш, напередодні вони казали, ми ніколи не нападемо на Україну. Та не може цього бути. Це провокація, це брехня. Ну, нас теж саме казав Арахамія, коли казав, що світові ЗМІ, які попереджають про можливе вторгнення, гірше за Соловйова та Скобєєву. Але чомусь так сталося. Тому росіяни брехливі, лицемірні. Ну, гаразд, перевертаємо цю сторінку. Інше запитання. Скажи мені, будь ласка, а як твоя дружина взагалі відноситься до того, що ти завжди на передньому краю? Вона нормально відноситься, вона сама ветеран. Ну, зараз вона не приймає участі у бойових діях. Ну, як вона може віднестися? Ну, просто от вас... Ну, взагалі, вона так щось каже, от Морозов, ну як завжди, ну що ти таке пишеш? От мовчи, або навпаки, вона каже, Морозов, ну де ти там шляєшся напередку? Чому ти не завхоз? Ну, слухайте, в будь-яких стосунках потрібно сприймати людину такою, яка вона є. І спираючись на фразу моєї бабушки, очі бачили, що брали, ну, Ти ж бачила, що, куди і як. Ти від цього вже не дінешся. Ну, звичайно, що всі переживають. Звичайно, що
там і мама переживає, і дружина, і рідні, і близькі, але ну, ми живемо в такий час, ми живемо в мега інтересний час, де історія України, на жаль, пишеться кров'ю, але якщо ми її не напишемо, за нас ніхто цього не зробить. І сьогодні також от з товаришем їхали, дуже, дуже Україні взагалі повезло, що оця велика російська воєнна кампанія проти України не почалась в 2014 році. Тоді б ми, хотіли б ми того чи не хотіли, ми б не вистояли. І просто за 9 років, ну, я не знаю, ми були б там умовним якимось ДНРом чи ЛНРом, в якому, ну, в якому нічого немає. І це круто, ну, це не можна назвати круто, але нам досить сильно повезло, що це відбулося от після подій на Майдані, після подій 14-15 року. Це більше згуртувало українців як народ, як націю, і дало їм свою якусь певну ідентичність. Якби не було б наших пережитих подій, ну, скажімо так, за своїх 30 років, 10% свого життя я віддав в своїй державі, службі в Збройних силах України. І це нормально. В принципі, я був би досить задоволений, якби більшість там тих же самих людей, які десь переховуються і ще щось, чи там відсиджуються, якби кожен зробив би там безпосередньо такий вклад, нам було би набагато простіше, ніж є, на жаль, зараз. Зараз тоді ми зразу доходимо до іншої проблеми, я б сказав так. Мобілізація. В нас, ми всі розуміємо, що у нас є втрати, є загиблі, є поранені, а є втомлені. А є інколи люди, які ну, вже досягли або віку, або по інших причинах не можуть воювати. Треба якось їх заміняти. Окрема історія ротація, коли втомившися дійсно за 11-12 місяців повноцінних бойових дій, люди хочуть відпочити, їх треба замінювати. А як ти відносишся до того, як проходить взагалі от мобілізація? Як ти, що треба сказати людям, які вважають, та ні, Україна вже перемогла, там максимум місяць, два, три, я можу посидіти на дивані, нормально дочекаюся, війна вже закінчується, ну ви бачите, ми все отримуємо, ми все перемагаємо. А може без мене? Що можна сказати таким людям? Що можна сказати таким людям? Ну, я там неодноразово в себе в Фейсбуці там умовно висловлював якісь... Я не можу назвати це, звичайно, мотивацією. Війна не закінчується. Ну, тобто, в перші дні війни, з урахуванням мого бойового попереднього досвіду, там, в 14-15 роках, багато... Хто зі знайомих, з друзів, от вони, ну що, оце ж місяць і все, і ще там в перші дні, коли все розпочиналося, я казав, ну, типа, на жаль, ні, це активна фаза мінімум рік, а то й більше. І ми бачимо, що активна фаза, вона і далі продовжується, ну, тобто ворог постійно наступає, він веде війну проти нас, і якщо ти думаєш, що ти до цього не причетний, на жаль, ти помиляєшся. І може бути загалом цілком і повністю такий момент, що всім, хто в змозі, прийдеться стати до лав Збройних сил України. Я розумію людей, які вбирають в себе там інформацію стосовно негативних якихось там історій, які відбуваються на фронті. Які, як же ж, я там на війну поїду, мене ж снайпер застрілить. Ну, типу, отак от візьмеш і поїдеш. Ніхто нікого не кидає з воєнкомата сразу в окопи. Зараз уже більш-менш з цим нормально стабілізувалося. Люди проходять навчання згідно своїх військово-облікових спеціальностей. І просто війна... Ну, це велика війна, яка до кожного має відношення, тому що в нас хочуть забрати нашу країну. Якщо в нас заберуть нашу країну, ви не будете в ній громадянином, ви будете
рабом. Якимось рабом, якого просто завоювали. І якщо ви в свій якийсь певний, коли від вас буде залежати час, не будете вміти користуватися зброєю, не будете вміти відстоювати своє життя, життя і здоров'я вашої сім'ї, то гріш вам ціна. Зрозуміло, погоджуюсь на 100%. Ще хочу сказати, що є велика кількість дефіцитних возів, на жаль, ну, це проблема. Це дійсно, тому що спеціальності деякі потрібні, але приходять не завжди ті, що треба. У нас було момент, що нам, як я завжди розповідав, що потрібні були сапери, і приїхали хлопці, я кажу, хто за сапер? Вони кажуть, ну от один знає саперну справу, я говорю, сапер, чим займалися? Ну, я працюю в держоргані. Я якому кажу, що мені так, як ви коли спочав теж так казати, я вже, ого, щось по час буде. Говорить, ну, працював в МНС, зараз там же працюю під новою назвою, я говорю, ви сапер? Він говорить, ні, пресофіцер. Я кажу, непогано, як будемо розміновувати? Говорить, я все дивився, я коли їхав, в мене така, я пам'ятаю ще, я дивився відео в Ютубі, взагалі, от я кажу теж відверто, коли ми отримували гранатомети американські, я навчався їми користуватися по Ютубу. От відверто кажу. І це працює. Ну це працює, я думаю, ти теж таке з таким стикався. Ми в перших числах березня отримували джавеліни, і хлопці, ось вам, я на комп'ютері розпечатав, але якщо загубите, зайдете в Ютубі подивитися. І, ну, тобто нормально, людина, яка хоче вижити, повірте мені, ну, вона і на смереку вилізе, знайде інтернет і подивиться в Ютубі, як тою, блядь, шайтан трубою пользуватися для того, щоб зберегти свою п'яту точку цілою. Тут питання виживання взагалі, от 30 років ми будували, да? Ми будували країну, ну, інколи ми її будували, але в нас... Ну, може, це якось звучить звичайно і критично, це там виключно моя точка зору. У нас є такий поганий трішки аспект, який залишився з часів Союзу, що люди не беруть на себе власну відповідальність. Вони привикли перекладувати на когось. Ну, тобто, якийсь умовний дядько в телевізорі їм сказав, що от в нас все буде хорошо. І, а для того, щоб все було хорошо, тобі потрібно брати там умовну лопату в руки, да, іти копати чи щось робити. Чи там розвиватися. Простіше ж вірити дядьку з телевізора, який пообіщав, і потім казати, а, дивись, який дядько поганий, бо він не зробив того, що я хотів. Ну, я вважаю, що це неправильно, і людям потрібно змінюватися в те, щоб брати відповідальність на себе. Ну, по-перше, за своє життя, за життя своєї сім'ї, своїх близьких, і в загальному там за те місце, де ти живеш, за ту країну, в якій ти проживаєш, робити її кращими. А в нас ситуація, що те, що всі робили, от прийшли якісь стадо і хочуть це забрати. Ну це ж неправильно. Ти ж мусиш відстоювати те, що в тебе є. Якщо там злодій проникає до тебе в будинок, ти ж відстоюєш своє майно. Ну і з країною так же само. Олександр, скажи, будь ласка, у кожного з нас є улюблене запитання, яке нам пишуть. Ну, от в мене було два улюблені запитання. Мене писали, чому чиста форма? Це дуже полюбляли. Це от найкраще. Тобто, ну, я розумію, що український військовий завжди повинен бути такий, знаєш, брудний, ніколи не пратися, ніколи не митися, ніколи не старати нічого. А друге запитання, а що у вас такий патч? Що це таке у вас там з хижаком? Ви що, в Голлівуді знімаєтесь чи що? В тебе теж бачу непоганий патч. От який в тебе. Да. Хто би в Кені? В мене запитання, яке улюблене. В тебе запитання, до тебе яке запитують. І про патч, якщо є бажання. Що це таке? Ну, взагалі, якщо ми візьмемо до розгляду там чисту форму, ну тому що в нормального військовослужбовця, от в нього є там умовно декілька комплектів форми, да? Там в мене їх є там 6 під різні завдання. І коли ти повертаєшся там завдання, ну, це не так важко перевдягнутися. Ну, в цьому немає нічого такого. І нас оце, що всі мають бути замучені там
стомлені і всі такі затуркані. Ну, це також якась частина неправильного світогляду, яка в нас осіяна там тугою і бентегою і всім таким. Найчастіше питання, яке мені задають, якщо там брати умовні соцмережі: «Боже, ви ругаєтеся?» «Да, ну, типа, я ругаюся, і що? Ну, я ж і курю з 13 років, чи страшного. Я взагалі не люблю, коли мене щось запитують, тому що мене запитує, якщо мені якась незнайома мені людина виставляє претензії за те, що я щось там висловив в себе на сторінці, ну, типа, ви серйозно, чому я маю відчитуватися чи оправдовуватися перед незнайомою мені людиною, щоб що? А стосовно патчів, ну, в мене є ціла колекція патчів з Дедпулом, тому що це один з моїх улюблених фільмів, він цей персонаж чомусь мене нагадує, і же самий. Ну, вибач, мені подобається теж, тому я тебе розумію, і тому сміюся. Знаєш, я зараз це слухав, я думав, ну, от дивна історія, а у людей хибні уяви, але вони не готові самі надягти форму, піти і зрозуміти. Як ми з тобою про це спілкувалися, про наші речові атестати, коли хто що здавав, і я казав, що в мене от одна форма була дійсно, яку я отримав від держави, потім МТАКовське і перша, потім літня МТАКовська, потім я собі купив ще зимову одну, ще одну, ну, тобто це нормально. І хочу сказати, що забезпечував себе сам. Гроші давали можливість, а гроші ми отримували саме на війні. Тому це нормально. Ну, бо будь-яке забезпечення, я ж кажу, це, от у вас вдома закінчився хліб, да? Ви такі, хліба нема. Ви приходите в магазин і кажете: дайте мені хліб, бо от в мене хліб кончився. Ну, ви ж так же ж не робите, ви ж йдете в магазин для того, щоб щось купити. І умовно, один комплект форми, ну, гаразд, один комплект. Але це речі, а речі на війні мають дуже таку властивість стиратися, рватися, де щось що, де. І декілька... Горіти ще вміє. В мене колись зимова форма там перетворювалася в зимові шорти. Ну, типа, це нормально. І, да, там є деякі люди, які там барахольщики. Але, ну... Якщо в тебе немає того гортекса і тобі потрібно йти на завдання і пролежати, грубо говорячи, йти по дощу в гортексі, який коштує там умовно $200, набагато приємніше йти, ніж мати тих $200 в кармані і бути всьому мокрому. Погоджуюсь на 100%. Тому коли до мене ще недавно звернулися хлопці зі 146-го центру ССО і сказали, що їм потрібна, ну, така специфічна, скажімо, така снаряга та обувка, я розумію, що це їм потрібно. Держава забезпечує там два комплекти форми, берці, ще щось, але все, що потрібне інше, треба все ж таки, хлопці, розуміти, якось забезпечено. Хоча хочеться, щоб держава, наприклад, як в Ізраїлі, забезпечувала коліматорами, мочниками, всім квадриками, всім, чим потрібно. І сподіваюся, що це рано чи пізно буде, це, тому що не завжди держава, не завжди волонтери і суспільство повинні підміняти державу. Все ж таки треба грошима розполагатися так, як потрібно, а не так, як комусь хочеться окремо, що, та ні, військові забезпечаться через себе та через волонтерів. Ні, так теж не повинно бути. Повинен бути баланс. Погоджуєшся? Я погоджуюся з тим, що забезпечення має бути найбільш належне і відповідне, але я розумію ситуацію того, що отак вийшло. Да, от, велика кількість, нема де взяти, але, ну, чуваки, ми вже понад рік воюємо велику війну. У вас був час підготуватися. Ми 9 років воюємо, і, знаєте, я не розумію там умовно ту владу, яка... Ну, от в нас є війна, в нас є там 200 тисяч військових,
ми будемо їх забезпечувати. В будь-чому має бути якийсь певний запас, який повинен використовуватися. Я розумію, що, можливо, ми як країна заробляємо там не досить багато, і запаси немає з чого брати, але армія для України – це щит. Ну, тобто, це настільки цікава структура, яку скорочували і взагалі робили безполезною до 2013 року, яка в 2014, будучи, ну, вибачте, в касках зразка 42-го року, вона змогла досить якісно себе проявити у війні з великим противником, з тою же самою Росією. Ну, не було там в 14-му році того, тих партизан і всього остального, давайте називати речі своїми іменами. І коли почалися події 24-го числа, всі такі: о, в нас є ЗСУ. Добре, що вони є. Так, про ЗСУ пригадаєш, є така приказка, мені її дуже часто нагадує одна людина, з якою ти теж непогано знайомий. Так от, він каже, що Огусто Піночета є цитата, яку йому приписують, що коли починається війна, люди пригадують про Бога і кличуть солдата. Коли війна закінчується, люди забувають про Бога і судять солдата. От дуже хочеться, щоб другої частини не було. Щоб не забули і не судили. Тому що треба все ж таки поважати. Ну, дивіться, я був в закордонному відрядженні в Сполучених Штатах в жовтні місяці. От в них культура ветеранів, от прям культура. Але вони також, вони досить тривалий час її вирощували. Вони вкладали туди великі кошти, і для того, щоб адаптувати людину, ну, наприклад, там, я звільнився в 15-му році, і ось, я зрозумів, що працювати я ні на кого там не можу, ну, такий я безтолковий, робити нічого не вмію, буду займатися бізнесом. І от почав займатися бізнесом. У нас Україна після перемоги, на жаль, зіштовхнеться з досить великою проблемою реінтеграції понад мільйону вбивць, противника, людей, які пережили мега страшні критичні події в своєму житті, тому що більшість і не була психологічно готова до того, що їм прийдеться пережити. Більшість взагалі мала уявлення про війну там з кіно, да? Але, ну, війна в кіно і війна, коли по тобі ведуть вогонь, це дві різних війни. І ми дійсно ми зіштовхнемося з проблемою, можливо, навіть з катастрофою того, що після повернення нам потрібно буде всім людям цивільним брати на себе відповідальність за свою армію, тому що відповідальність взяла на себе обов'язок, ну, армія взяла на себе відповідальність за свій народ, але народу потрібно бути готовими до того, що народу прийдеться взяти відповідальність за своїх захисників і допомогти. Більшість хлопців, яких я знаю, які там звільнилися, там 14-й, 15-й, 16-й, 17-й, людина, яка була до війни, ну, тобто, людина повертається з війни, але війна з людини, ну, тобто, ти все рівно десь там, інколи перебуваєш десь там, щось про своє думаєш. Більшість людей змінили свою професійну діяльність. А в нас є ресурси і можливість в країні для того, щоб оцей мільйон реінтегрувати, щоб вони змогли себе знайти в мирному житті. Це якраз дуже гарний перехід до фінального запитання. Тому що чи є у нас такий ресурс, є таке англійське must have, обов'язково повинен бути. Бо ці люди віддали... віддадуть не тільки свої роки, дехто віддасть своє здоров'я. І, на жаль, ми розуміємо, що в величезній кількісті будуть психологічні проблеми. Такі проблеми треба лікувати. Для того потрібні, ну, величезний обсяг проведеної роботи і потрібні дійсно кошти з бюджету. Сподіваюся, що про це хтось подумає або будемо вимушені думати ми самі. Питання про інше. Олександре, сьогодні
в якийсь там день, коли Україна перемогла. Ми вийшли на кордони, ми гарантовано отримали гарантії від цього світу, що все нам буде допомагати і далі. Ми формуємо нову армію, це зрозуміло, тому що, ти правильно сказав, Україна залишиться і Росія залишиться, вона не зникне. Нам треба буде готуватися до можливої загрози, тому що єдине, на кого Росія ніколи не нападає, на тих, хто сильніший за неї. На слабкіших нападають, на сильніших ні. І якщо у нас буде потужна армія, буде зброя, ракети, буде все інше, Росія не буде нападати. Це зрозуміло. А отримавши по зубах один раз, другий раз вона не захоче. В мене запитання, а якою вона буде, Україна, після перемоги? Якою буде Україна в твоїй уяві? Взагалі, якою вона повинна стати? Якою повинна стати? Я, якщо чесно, ще не думав про це все, тому що для того, щоб була перемога, нам ще потрібно досить багато працювати над цим. І ті, хто там думають, що там умовно акт там підписання Росією капітуляції і все ось так, ні. Ну, тобто, ні одна війна так не закінчувалася. Нам потрібно, і всі там думають, що от ми там виграли, і нам президент демобілізацію підпише. Ні, не підпише, тому що після будь-якої цієї кампанії потрібно зберігати армію в тонусі і доволі велику, тому що загрози ніхто не відкидає з урахуванням таких піздаватих сусідів. Як це має бути? Це має бути круто. Це має бути державне свято, мабуть. Але з кучою сліз. З кучою сліз стосовно того, яку ціну щодня Україна платить за своє існування. Ну, тобто, тут ми перейшли не в незалежність чи не незалежність, ми перейшли просто в існування. Тому що, коли ти українець і твоїй смерті бажає 98 мільйонів чоловік з Росії, це дійсно це про існування, про виживання, а не про незалежність чи незалежність. Якою буде наша перемога? Перемога наша однозначно буде. Не знаю, якщо чесно. Ну, потрібно, знаєте, будь-яка хороша думка, як і хороша дівчина. Ну, про дівчину тобі скаржитись не треба, бо хтось відкрутить тобі вуха. А от а що перше зробиш після перемоги? Що я далі зроблю після перемоги? Ну, слухайте, процес після перемоги, він буде досить тривалим, нам Україну потрібно відбудовувати. Ну, якщо в нас є якийсь сегмент, який думає, ось, там, все, завтра перемога, і ми заживемо по-новому. Ні, тому що нам потрібно відбудовувати, нам потрібно змінити бачення. Є також немаловажний аспект, там з хлопцями говорили, от про велич той ж самий, фух, ти господі, прости Росії. В них всіх є от національна ідея, да? Росія – велика страна. І в них є в кожного, ну, тобто від малого до великого вони в це вірять. А в українців, от, на жаль, я не знайшов якоїсь такої спільної ідеї, от тої ж самої там величі України, да? Тому що в кожного вона чомусь якась своя. І вимір оцього всього – у нас немає якоїсь національної ідеї, і нам потрібно її сформувати в тому, щоб це було щось таке, ну, я не знаю, що об'єднувало б, мабуть, всіх. Ти знаєш, ти правий. От саме це і треба, щоб об'єднало. Ми повинні розбудувати Україну, і зараз це буде національною ідеєю, розбудова України. Єдине, що треба сформувати заздалегідь, бо кожен бачить розбудову по-своєму. Хтось каже, що повинна бути сильна рука, хтось каже, що повинно бути все по-іншому, а хтось вважає взагалі, що прийдуть хлопці після війни і наведуть ладу. Це інфантильна позиція. От я хлопці приходили в 15-му, хлопці приходили в 16-му. Завжди хлопці приходили, але, знаєте, всі такі думають, що от хлопці прийдуть, такі руки в боки, от ми тут зараз
А ви що робили? Ну, тобто, хлопці захищали вас, будучи на війні, а що робили ви в цей час? Ну, це позиція, знаєте, є такий там мемний персонаж ждун. От в нас, на жаль, досить багато цих ждунів, знаєте, тут я б в кожному там десь би вішав би того ждуна. От ми ждемо, поки хлопці прийдуть, ми ждемо, поки ще щось там. А коли ж ви щось робите? Ну, типу, ви весь час когось ждете. От я тобі вдячен за те, що ти це сказав. Тому що я не хочу тебе підводити це. Я знаю, про що ми говоримо, я знаю, про що люди говорять в окопах, я знаю, про що спілкуються наші військові. І вони 100% не хочуть приходити і вирішувати проблеми всіх інших. Вони хочуть, щоб суспільство дорослішало і розумнішало. І щоб суспільство розумілося, що треба змінювати себе в першу чергу. Потім державу, але треба цим займатися, а не чекати, що хтось за тебе це зробить. Це інфантільна позиція. Це позиція дитини. Дитина може так думати. Українець, дорослий українець, не має на це права. Але я дякую тобі за те, що ти сьогодні приєднався до нашої бесіди. Це не перша наша з тобою бесіда, але це не остання бесіда для наших глядачів. Я тобі дякую. Найкращого. Дякую вам. Бережи себе. Бережи своїх побратимів. Не жалій русню. І пам'ятай, що тобі ще розбудовувати країну. Дякую і па-па. Шановні друзі, я дякую, що ви дивилися цей ефір. Для мене дуже важливо, щоб ви зрозуміли, про що думають наші хлопці, які воюють зараз. Для мене дуже важливо, щоб ви розуміли, що не все залежить від них. Багато що залежить від вас. А ще для мене, важливо, щоб ви зрозуміли, що це наші герої. Героями треба не тільки пишатися, героям треба допомагати, героїв треба підтримувати. Підтримуйте героїв. І не забувайте підписуватись на канал, не забувайте ставити лайки, коментувати, перепости, дзвіночок. Це буде Україна. Ми переможемо. Іншого варіанту в нас не буде. Дякую за те, що дивилися.